на наступний день зранку була тривога. Бажання було єдине – відчувати безпеку. Вони зі зброєю, вони знають, що робити. Ну, нач мені. Ваша зброя? Попередити і вберегти життя. Я – очі. Три правила. Мій постійний командир сказав, вона не працює з документами і не готує. Вона пілот. Ваша ціль? Тримати спокій, коли техніка їхня палає. Що говорять на фронті про мобілізацію? Це дуже страшно, бо що плисти через тису, взимку. Якщо тобі не потрібна ця країна, що ти тут робиш? Військовий не повинен думати, де йому взяти теплік для того, щоб відпрацювати вночі, або де йому знайти дрон, або де йому знайти машину. Ворог проти вас? Це дається дуже тяжкими жертвами, смертями, переживаннями. І це треба просто розуміти.